разом. Я нічого не збагну. Дідусю Сова, я перша побачила горіхи. Вони мої. А я перша до них підбігла. Тому вони мої. І багато ви знайшли горіхів? Багато, багато. Ну, гаразд, гаразд. Зробіть так. Ти, Руда, візьми один горішок, а ти, Сіра, візьми другий. І так беріть весь час, поки горіхів стане. Ой, як же це просто! Спасибі, дідусю Сова! Ну, а ти чого, Сороко? А я хочу зробити собі хатку. А коли я зроблю хатку, то не побачу нічого на світі. А я мушу бачити все на світі, бо ми сороки дуже-дуже цікаві. Знаю. Знаю я вас, сорок. Будуй, де найвища гілка. Тож і побачиш усе на світі. Ти чого журишся, Горобчику? Та я не журюсь, мені просто нудно. І взагалі я хочу полуниць. Лети на город. А пудало? Боїся. Та я не боюсь, просто зв'язуватись не хочу. Та ж у пудало не справжнє. Клюй його і сам побачиш. Ха! Та я так і думав. Якби у пудало була справжня, воно само поїло б усі полуниці. І звідки я, дідусь, усе знають? А може, окуляри у нього чарівні? Ти чого тут падаєш? А ти чого тут копаєш? Нірку рию.
Хіба тут нірки риють? Їх будують високо на дереві. Там усе видно. А як мені туди залізти? Давай, допоможу. Трусися. Не ходи туди. Там вовк спить. Злякав я. Він же ж не справжній. Він іграшковий. Ходімо, як дамо йому. Кулаком? Кулаком. Сам побачиш. Малий, тут окуляри ні до чого. Хіба окуляри не чарівні?